Вітаю, ви на каналі Рова, магазин інструментів, і в нас на обзорі кутова шліфувальна машина торгової марки Vitals, артикул LS1814HLV. Поставляється в картонній коробці, комплектація, інструкція, гарантійний талон, вугільні щітки, затисний ключ, захисний кожух, додаткова рукоятка, болгарка, і шестигранний ключ. Рукоятку можна прикріпити справа, зліва і зверху. Зі зручної для вас сторони. Прикручується за пару секунд. Рукоятка гумова. Зверху розташований регулятор швидкостей, який зручно перемикати великим пальцем. Вугільні щітки знаходяться за кришкою, яку потрібно відкрутити. Захисний кожух вставляється в болгарку і фіксується шестигранним ключем. Максимальний діаметр диску 180 мм. Кнопка фіксатора шпинделя розташована зверху. Має три кулькових підшипника. А на торці шпинделя встановлений голчастий. Потужність болгарки 1400 Вт. Частота холостого ходу до 7500 обертів в хвилину. Болгарка має кнопку блокування випадкового включення. Якою і фіксується включення. Вага 3 кг і 300 грам. Мережевий кабель довжиною 2 метри. Гарантія 36 місяців. Придбати дану болгарку можна по посилці, яка буде під відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вибирайте якісні інструменти і до зустрічі!